вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Наш контактний телефон ви зараз бачите на екранах, телефонуйте нам. Це вас хвилює, а хвилюватись ми з вами будемо про таланти дитини і як їх підтримувати в родині. І нам в цьому допоможе практичний психолог Оксана Склярук. Оксаночка, доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії. Ви так прикрашаєте нашу студію своїм таким добрим позитивом. І це дуже-дуже важливо і дуже добре. І як я сказала, ми сьогодні будемо хвилюватися про таланти дитини і як їх підтримувати в родині. Я думаю, що глядачі погодяться з нами в тому, що будь-яка дитина – талановита. Немає дітей без талантів. Правда, Оксана? Правда. Кожна людина від народження має свій талант, який їй переданий, да, можливо, від зачаття, такого таїнства, скажімо, да, яке відбулося між двома закоханими людьми. І хочеться сказати, що кожна людина має свій талант. Хтось його реалізує за допомогою батьків, за допомогою рідних, близьких, а хтось його реалізує в час свого життя і розкриває все більше і більше якихось своїх прихованих можливостей. І головне, що талант, він його можна розвивати протягом всього життя. Так, талант можна розвивати. Але, звичайно, якщо при тому є підтримка з боку батьків. Якщо батьки своєчасно розкриють дитині цей талант. Наприклад, візьмемо талант до малювання або талант до виконання пісень. Або той же час талант для складання гуморезок, да, або віршів. Якщо батьки будуть підтримувати і надихати дитину, а в той же час не заважати, і будуть захоплюватися цим читанням, малюванням, танцями, то дитині буде краще творити і радувати не тільки родину, але й оточуючих. Оксаночка, смоделюємо таку модель. Обдарована дитина виховується в родині, і вона, звичайно, чогось прагне від батьків, вона чогось очікує. А чого чекає обдарована дитина від батьків? Як першу ви думаєте? Чергу обдарована, талановита дитина очікує від батьків любові. Але я думаю, що будь-яка дитина, будь-яка, будь-яка людина прагне любові. Так. Порозуміння, підтримки і, звичайно ж, поштовхів рухатись вперед. Хотіла би сказати нашим мамам, батькам, які виховують дітей, серед яких є талант і в яких є талант, що в кожної людини має бути затишна атмосфера в родині, позитивна атмосфера. Кожен зробить помилки, щось здається краще, щось здається гірше, але треба не критикувати дітей, просто підштовхувати і робити акценти на те, що не вдалося, своїм добрим словом, усмішкою, можливо, прикладами із життя, і дитина буде більше творити, робити і радувати наше око. Також хочеться сказати, що в кожної дитинки має бути своє окреме місце для талантів, для своїх шедеврів. Тобто в родині, в оселі має бути виділений куточок якийсь, да, там, наприклад, або кімната, якщо такі є можливості. Можливо, затишне місце, це можна, ми її назвемо творча лабораторія, в якій батьки будуть залишати дитину на самоті, але в той же час контролювати, чим займається дитина, але не заважати. Також хочеться сказати нашим батькам, яких діти малюють або роблять витвори з дерева, з металу, можливо, щось, да, там, програмують зараз, є комп'ютерні шедеври навіть, да, роблять дітки. Виставка. Це може бути виставка малюнків, виставка робіт, це може бути виставка дипломів, виставка грамот, якихось похвальних листів, на які сьогодні наша держава щира, да, і щедра, скажімо так. Тобто таланти нагороджують. Якщо це дійсно є талант, похвала завжди до них прийде. І можна влаштувати виставку навіть в оселі, так? Можна. Якщо це, наприклад, до сільської ради звертаються, є меценати, є підтримка, тут можна навіть робити благодійні аукціони робіт. І дитина буде знати, буде стимул більший, що я зробив добро. І навіть за це є кошти, і ці кошти я можу, да, наприклад, потратити на фарбу, на крейс,
перейду на якийсь матеріал або на взагалі віддати на добру справу. Тому що багато наших дітей, а саме дітей України, вони щедрі. І обдаровані діти роблять добро заради добра. Оксана, ви знаєте, справа в тому, що звичайно і в школі, і вдома дітей налаштовують на добро. І при цьому якось так виходить, можливо, це якісь там помилки у вихованні. Але діти, от як кажуть, діти завжди відгукуються на добро. Так, відгукуються. Але не завжди вони створюють, вони готові творити добро. Чому так? Як я зрозуміла, тобто ми дитині поселяємо зернятко добра, да, і воно має розцвітати, да, нести якісь свої плоди, очікувані так, результати. Дають дітям книги про добро, добрі книги, малюнки. Малюйте добрі малюнки, приклади наводять, добрі. Все на добро спрямовано, але його так мало, Оксана. Ми маємо навчити дитину відсіювати, де є плюс, де є мінус, де є добра справа, де є недобра справа. І дитина має навчитися приймати рішення, іду в бік добра чи в бік зла. Якщо відбувається так, що дитина пішла через творчу справу, знайшла, можливо, в чомусь негативні якісь, да, тут прослідковується, то ми маємо дитину критично мислити, навчитись критично мислити. Чому так? Навіщо? Коли? Як? Через яких обставин? Тобто ми маємо розвивати ще критичне мислення для того, щоб дитина знову перейшла на позитивне мислення. Оксаночка, будь ласка, скажіть, наприклад, виховується в родині дитина, і звичайно, що батьки вкладають в дитину все цінне, що вони можуть вкласти в серце своєї дитини. Але ніхто не застрахований від помилок. І батьки теж часто густо роблять помилки під час виховання дитини. Коли батьки виховують талановиту дитину, вони її зразу з неї роблять вундеркінда. І ця дитина затьмарює світ батькам в першу чергу. І в родині в культ тільки талановитої цієї дитини вундеркінда. Мати забуває про себе, батько забуває про себе. Про цінності сім'ї забуваються, тільки всі живуть життям дитини. Це неправильно. Дитина має свій шлях. Батьки мають свій шлях. Ми маємо пристосувати дитину жити в соціумі, використовуючи свій талант, здобуваючи здібності, практичні навики для того, щоб вона досягала успіху, незалежно від того, хто крокує поруч із нею. Бо батьки, на жаль, в цьому світі не вічні, і дитина має навчитися жити в світі самостійно. Ну, звичайно, ми усі не вічні, але так хочеться, щоб дитина не батькам дуже хочеться, щоб дитина не робила тих помилок, які вони робили під час свого дитинства. І іноді виявляється так, що батьки практично нав'язують свою думку дітям. Я дуже вдячна вам за це запитання. Дуже часто так буває, що батьки, наприклад, музикант, да, родина музикантів, і вони бачать в дитині тільки талант в музичному мистецтві. А в дитини інший талант. В дитині талант різбяр по дереву, да, наприклад. І вони пригальмовують цей талант, і дитина весь час несе цю місію батьків протягом свого життя. І це тягар для дитини. Тому батьки мають навчитися розмежовувати талант мій, талант дитини, талант другої дитини, третьої, четвертої, п'ятої. Тобто в кожній людині є свій талант. Тобто батьки, не нав'язуйте, я вас прошу, будь ласка, своїх думок в плані вибору майбутньої професії, тому що це і навіть нав'язування батьків впливають на подальшу кар'єру і зростання дитини в дорослому житті. Ну да, так буває іноді, що мати або батько кажуть дитині, ти будеш там інженером або вчителем, або музикантом,
А він говорить, я не хочу. Бувають такі ситуації, коли, наприклад, майбутньому професію обрали батьки, і людина успішна як професіонал, вона показує гарні показники, вона має успіхи, нагороди, визнання в суспільстві, але в той же час талант, наприклад, до спів. Візьмемо професію юристів або професію військовослужбовця. Да? Батьки військовослужбовці і дитина військовослужбовець. Але в дитини є талант до спів. І ми знаємо приклади, що дуже багато, коли зараз приємно, що в нашій державі є, Україна має талант, да, така, або ми підтримуємо дитячий талант. І ці таланти, будучи вже зрілими людьми, демонструють свої здібності. І свої... ми пишаємось тим, що наша Україна багата на талановитих людей. Ви говорили про те, що ні в коєму разі не можна обожнювати дитину і ставити її вперше на таку першу сходинку в родині. Але знаєте, в мене була така знайома, в неї донька, і ось під час зустрічі вона мені говорить: «Моя донька – мій Бог». І мені, знаєте, мені навіть стало страшно, тому що, ну, якщо так, звичайно, що, друзі, ну, ми любимо своїх дітей, звичайно. Але якщо говорити, що дитина – мій Бог, мені здається, так. Це неправильно. За біблійними навіть, да, скажімо так, не можна створювати собі куміра. Одне з заповідей, правильно, так вона тлумачить. Дитина – це ваше вже творіння. Це творіння ваше і вашого чоловіка, з яким ви народили це дитя. Тому ми дитину, ще раз наголошую, ми дитину соціалізуємо в суспільстві. І коли не стане мами? Да? Що буде робити дитина далі? Яка... і хто буде далі? А дитина звикла до того, що вона культ для мами. А якщо не буде поруч чоловіка або друга, або подруги, яка би настільки тебе ставила на це місце, що робити далі? Ми таким чином ми руйнуємо і своє життя, якщо обираємо цей шлях, приклад, який ви навели, і руйнуємо життя дитини, яку ставимо на перший план в своєму житті. Ви знаєте, я думаю, що наші глядачі погодяться з тим, що виховання дитини – це важка робота навіть, Оксана. Скажімо так, що виховання дитини – це творча лабораторія, це майстерня, в якій є фарби. І зелений, і червоний, і білий, і жовтий. Дуже часто там є фарби сірого. Але ми, як майстри, які вимальовуємо своїх дітей, ми маємо вміти досконало змішати фарби і для того, щоб отримати в старості, да, як батьки, щастя, успіх від того, що наші діти є успішними, визнаними людьми і здоровими в першу чергу. Ну, звичайно. Тому що здоров'я – це найважливіше, а від гармонії, від позитиву, який панує в родині, залежить здоров'я не тільки нашої дитини, а й наше з вами, шановні батьки. Звичайно, що від батьків багато чого залежить. Ось, наприклад, ви говорили про те, що в родині треба створювати атмосферу любові. Але ось, наприклад, батьки приходять ввечері додому, вони дуже стомлені, дуже. Дитина починає розповідати їм про свій день, а в них просто немає сил слухати. Будь ласка, Оксана, що робити в такій ситуації батькам? Я розумію, що треба взяти себе в руки, але ну, немає сил слухати дитину. На жаль, 21 століття переповнює дорослу людину темпом життя і тим, що треба крокувати вперед, і забувають дорослі про відповідальність того маленького сердечка, яке поруч із ним. Шановні батьки, я вас прошу, будь ласка, 15-20 хвилин в день у вас обов'язково ввечері має бути для спілкування з дитиною. І ми маємо з вами побудувати так цей ланцюжок спілкування, щоб дитина довірилась вам. Якщо дитина буде довірятися і розкривати свої негаразди іншим людям, да, наприклад, своїм друзям, подругам, сусідам, і навіть не дуже знайомим людям, то це велика прогалина у вихованні з вашого боку. І вам тоді
буде боляче. Якщо ви узнаєте якусь правду про перше кохання вашої творчої особистості дитини, про якісь прогалини, недоліки від когось іншого, вас це вразить і буде неприємно. Звичайно, що неприємно, але, як кажуть, наприклад, дівчатам, лучша подружка, мама і подушка. Тобто, якщо матері довіряє дитина, це плюс батькам. Так, звичайно, ви знаєте, мені би хотілося, наприклад, щоб в нашому місті, у нас є така програма «Відповідальне батьківство». Можливо, про неї чули наші глядачі, але ще, можливо, треба зробити якісь такі школи материнства. А саме там, де, можливо, це якісь, ну, у нас в Корабельному районі є Центр соціалізації комплексного розвитку «Мудра сова». Туди ми залучаємо дівчат, юних, мам, малечу для таких бесід за круглим столом, да, наприклад. Там, де ми майструємо, створюємо шедеври, петимо ляльки-мотанки, вимальовуємо картини, розмовляємо за чашкою чаю, скажімо так, за теплою такими розмовами. І кожен обмінюється своїм досвідом. Досвідом виховання доньки чи сина, і це дає свої результати. Тому я прошу, будь ласка, мам, пап, звертайтеся за порадою до своїх знайомих, які виховують дітей або виховали. Тобто черпайте мудрість від тих, хто вже має досвід батьківства. А ви знаєте, раніше, наприклад, день народження або ще якийсь там дитяче свято, і дорослі завжди брали активну участь в цих святах. Але зараз все змінилося. Наприклад, знімають якийсь зал, і аніматор працює з дітьми, а батьки там сидять собі, п'ють каву або чай і про щось своє міркують. А діти предоставлені, з ними займається аніматор, тобто чужа людина. Як ви думаєте? Це зручно, я розумію, але щось ми втрачаємо. Для дитини найважливіше, ще раз наголошую, це спілкування з рідними. І навіть, можливо, я би порадила сучасним молодим батькам святкувати день народження спочатку в колі родини, саме коли день народилася ваше дитя, а другий день – це хай вже буде аніматор, зустріч з друзями. Але ми маємо навчити наших дітей культурі святкування в колі родини. Те, що є у західних батьків. Да? Тобто там культ сім'ї, культ цінностей, культ затишку родинного. Тому ще раз хочеться сказати, що дитині треба маму, дитині треба батько, будь-якому віці. І святкувати такі родинні дні сімейні треба в колі родини. Аніматор буде і на 10, і на 12, і на 18, і на 35, да? Скажімо так, це буде завжди. Але ми маємо цінувати миті щастя, які проводимо в колі родини. Це найважливіше. Звідти вийдуть і аніматора може замінити навіть ваша дитина, яка має таланти до організаторських здібностей. Да? І ті ж самі гуморески прочити, ті ж самі ігри провести. Наші діти настільки талановиті, що вони і самі можуть і сценарій заходу написати. Тому даємо їм цю можливість і залучаємо їх до цієї творчої справи. Дуже ви сказали правильно, що дитині треба давати можливість проявити свої таланти. А ви знаєте, буває так, що коли під час розмови з дитиною батьки починають критикувати дитину або наводить приклад іншої дитини. Ось, наприклад, Максимко, він кращий за тебе, а ти – ні. Ти не такий краще. Ну тут давайте проговоримо. Мені здається, про те, що кожного з нас колись хтось критикував, правда? І вас, і мене, і наших глядачів. Звичайно. Критику важко сприймати. Ми маємо навчити наших дітей сприймати критику і з неї витягувати щось те, що стимулювало би крокувати далі.
не опиратися, не чинити агресію, да, не породжувати, але проаналізувати і йти далі. Звичайно, діти дуже вразливо переносять критику з боку рідних дітей, з боку рідних батьків, рідних батьків, так, або, бабусь, дідусів, угу, таких важливих, скажімо так, персонажів в їх житті. Хоча ту ж саму критику може сказати подруга або друг. Да? І дитина реагує геть по-іншому, а? І замислюється зразу, а мені сказали, значить, треба щось би так би продумати, проміркувати. Але батьків я би заучала менше критикувати, а більше наводити приклади, як вчинити, як зробити для того, щоб критики не було. Можливо, ось так от. Порівнювати з іншими, порівнювати з як людину з людиною – ні. Не можна такого робити. Не бажано, тому що ми породжуємо агресію на цього Дмитрика або Петрика, да, або Анну, або Ганну. Ну, ви мене зрозуміли, про я що. Я до цих пір щоб не діти, люблю одного чоловіка, діти, але в дитинстві мені завжди ставили його в приклад. Тобто для того, щоб ми не створювали таких потаємних ворогів для наших з вами дітей, ми маємо порівнювати вчинки, да? Тобто ти зробив щось не так. А можливо, треба було б, а що було причиною того, що ти це зробив? Ми маємо виводити дитину на розмову, відкриту, щиру. Чому він так вчинив? І чому діти нам не розкриваються і не говорять? Тому що саме цих 20-15 хвилин нашим батькам інколи не вистачає для того, щоб налагодити контакт з дитиною кожного дня. Тому що дні минають, 15 хвилин з понеділка перейшли, а завтра поспілкуюся. Завтра я обов'язково, сьогодні ні, сьогодні в мене немає сил, але завтра, наступає завтра. Час летить, вже новий комом іде, інша проблема, інша проблема. І ми втрачаємо і увагу, і забуваємо, про що ми мали би поговорити вчора, тому що після вчора вже це немає, вже не цінне для дитини. Ця розмова втрачає свій сенс, і дитина до нас не звернеться за порадою. Звичайно. А ви знаєте, Оксана, мені здається, що от дуже добре було б, якщо б в родині створювалась така творча майстерність. Як ви думаєте, це можливо, щоб і батьки разом з дітьми, і дідусі, якщо вони є з бабусями, ну, щоб усі разом об'єднались в таку майстерню, це добру. Можливо. Це можливо. Напередодні новорічних свят, наприклад, да, коли прикрашається оселя, да, хтось виріжає сніжинки, хтось майструє, робить там, да, Діда Мороза, хтось снігуроньку, хтось іграшку новорічну. Це ціле таїнство. Да, вся родина навколо цього обертається. Наприклад, зараз до Дня Святого Валентина, да, дітки роблять сердечка, до цього приєднуватимуться батьки, мами, папи, братики, сестрички. Це також дає дитині стимул щось робити. І дитина в цей час відчуває щастя, успіх, визнання. Я на рівні з усіма. І в таких майстернях ми маємо дати можливість дитині бути головною. Розподіляти, наприклад, завдання. Да? Наприклад, мама вирізає там якісь фігурки, батько щось малює, сестричка щось друкує. Да? Наприклад, ось кожному. І дайте дитині можливість бути господарем в творчій майстерні. Принаймні на цих 30-40 хвилин, навіть на 20. Скільки часу вам дозволить можливість? Хотіла би тут сказати ще про талант дітей у спорті. Коли говоримо про родину, яка об'єднується, да, підтримуючи спортсменів, тут хочу сказати, що ви маєте родиною ходити на змагання дітей, вболівати за них. Тому що найбільша оцінка, найважливіша оцінка – це не тренера, а оцінка батьків, оцінка бабусі, дідуся, які допоможуть дитині йти далі, навіть якщо щось не вдалося. Переоцінити цінності, пережити ці емоції негативні, розчарування і йти далі до нових звершин, до нових успіхів. Ну, звичайно, якщо дитина бере участь у спортивному змаганні і на трибуні вона бачить рідне обличчя, то це надає їй сили. Так, і розкривається талант. Оксаночка, і дуже важливо, крім цих 20-15 хвилин увечері, коли ми спілкуємося з дітьми, дуже ще важливо мати вільний, от є, як ви думаєте, вільний час. Наприклад, є у батьків вільний час, є і у дитини. Все співпало, але батьки думають,
що вони можуть цей вільний час провести якось самі, а діти самі. А якщо об'єднати? Може бути таке, наприклад, що в родинах є вільний час має бути для перезавантаження в кожного, як у дорослого, так і малого, да, скажімо так. Але час для проведення спільного часу має бути обов'язковим. Проведіть час спільно, потім розійдіться по різним куточкам, і кожен займається своєю улюбленою справою, чи просто відпочиває в тиші, читає книжку. Або, наприклад, щось майструє, але потім обговорює. І тут хотіла би ще сказати про один момент, про батьків, які читають. Читають багато, а дитина чомусь не читає. Да? І говорять про те, що але в читанні є істина і мудрість життя. І в читанні розкриваються життя талановитих, геніальних людей, тих самих письменників, да? Якими захоплюється старше покоління. А дитина чомусь не читає. Тому залучайте, будь ласка, дітей до читання, спільного читання. Це також одна із форм проведення спільного часу. І обговорюйте, робіть висновки і витягуйте дитину на оцінку. І тут же йде критичне мислення включається, тут же включається фантазія дитини. І тут же є оцінка плюс-мінус, що добро, що добро. Зло. Так, Оксаночка, час плине швидко і наш ефір закінчено. Я вам дуже вдячна. Я сподіваюся, що і наші глядачі теж з задоволенням слухали поради нашого сьогоднішнього практичного психолога Оксани Склярук. А хвилювались ми з вами про таланти дітей. Немає дітей неталановитих. Пам'ятайте це. І не хвилюйтесь. Все буде добре. На все добре.